Хоча цього року в Україні йшла мова про відміну переходу на зимовий час, відповідне рішення так і не було затверджене. Тож, традиційно у нашій країні перевід годинників відбудеться в останні вихідні жовтня, в ніч з 27 на 28 число. Стрілки годинника треба буде перевести на одну годину назад. Така традиція поділу часу на літні та зимові періоди була започаткована у Великобританії ще більше століття тому, у 1908 році. У часи Радянського Союзу в Україні стрілки почали переводити лише у 1981-му. Станом на 2018 рік по всьому світі час переводять більше 60 країн.